У справі про ДТП за участю автомобіля ЗАЗ і патрульної автівки проведуть додаткову автотехнічну експертизу. Таке рішення ухвалив Комунарський районний суд, задовольнивши клопотання адвоката обвинуваченого Володимира Щербини. Її має зробити Київський незалежний інститут судових експертиз до 27 червня за рахунок сторони обвинуваченого. Коли я ознайомився як адвокат з матеріалами справи, коли я побачив про наявність експертизи, я процесуально не міг змоги подати нову експертизу, тому що одразу на наступний день йому дали підозру та дали обвинувальний акт. А коли дається обвинувальний акт, то матеріали справи розкриваються, і я вже не можу заявити про проведення експертизи. І все, тобто повністю порушено право на захист. На думку Андрія Шлецера, у протоколі попередньої експертизи є помилки. Ну, у вас є зауваження, добре, чим вони підтверджуються тоді? Тобто, ну, може, чесно, якраз і підтверджується відео із майстерні, там є вигляд з третього лиця. Я поясню, ви маю на увазі, що тобто це оновлені вихідні дані. Все. Оновлені вихідні дані. Тобто, зрозуміло. Тобто, на третій цей причину не було надано версії подій сторони захисту. Наскільки я розумію, це фактично показання сторони захисту. Показання сторони захисту. Зрозуміло. Коментувати перебіг справи державний обвинувач та адвокат потерпілого патрульного журналістам Суспільного відмовилися. Нагадаємо, торік, 30 серпня, на перехресті вулиць Культурної і Таманської у Запоріжжі зіштовхнулося автомобіль ЗАЗ, яким керував переселенець Володимир Щербина, та службова автівка патрульної поліції. У результаті розслідування Володимира Щербину звинуватили в порушенні правил безпеки дорожнього руху. Він це відкидає.